Мої вітання усім, хто зараз з нами. Дні Державного прапора та Незалежності відзначає Україна. У чому важливість цих свят, говоритимемо сьогодні. І студії доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Микола Бармак. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо розмову за декілька хвилин, а наразі пропоную переглянути сюжет про історію українського стягу. Серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стали у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перше на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Взяли липочку, нічого, мама, ми видержали, ми не видержали. 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла Революція Гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Отже, ми побачили основні факти з історії українського прапора. Вас хочу запитати, у чому взагалі важливість цього державного символу? Ну, історія державного прапора українського не тільки історія незалежності України. Насправді цей символ формувався протягом багатьох-багатьох століть. І кольори ще можна було зустріти часів Київської Русі, часів Великого князівства Литовського. А можна було зустріти за часів Галицько-Волинської держави. І ці кольори в якійсь мірі передавалися певні символи. Насправді прапор, жовто-блакитний прапор, в тому вигляді, в якому він сьогодні функціонує, це прапор спротиву, це прапор боротьби. Насправді, в моєму розумінні, він народився десь в кінці 18-го, в першій половині 19-го століття. І саме під час революції народів в Австро-Угорщині, у Львові, в 1848-49 році він був вивішений вперше офіційно і став певним символом боротьби українців за власну державу. От в цьому це є дуже важлива функція. Це не просто синьо-жовте полотнище, а це символ, символ супротиву, символ боротьби за власну державу. Безпосередньо для українців, яке має значення, враховуючи теперішні умови російсько-української війни? Ви розумієте, всі війни, які були на території України, їх мали одне призначення – окупація території України. Але це не тільки фізична окупація території України для того, щоб грабувати ресурси, а зламати психологічно українців. Насправді, основне призначення окупанта було сказати, що ви є невдахи, ви не можете управляти своєю багатою територією, і ми вам будемо допомагати її управляти так, як ми її хочемо, по великому рахунку грабувати. І завжди у них викликав супротив ті, хто чинять супротив. Тобто, чим більше територія чинить супротив, тим важче її завоювати. Тому треба психологічно її зламати. І сьогодні основна війна, яка триває російсько-українська в Україні, вона, власне, направлена на те, щоб зламати оцей елемент спротиву, щоб українці
Українці погодилися з тим, що треба перестати боротися, треба помиритися, треба прийняти умови, які нам пропонуються, хоча вони нам не подобаються, але люди не будуть гинути. Але насправді припинення спротиву приведе до ще більших жертв, ніж вони є сьогодні. Чим більше... А прапор жовто-блакитний – це символ супротиву. Символ, і тому він такий живий в 19 столітті, тому він живий в 20 столітті, тому він живий в 21-му. Останні події Майдану Незалежності, Революції Гідності на Майдані Незалежності, вони показали, що жовто-блакитний прапор близький молоді, він близький середньому поколінню, він близький всім. Тобто це є прапор боротьби і спротиву, і це є насправді символ України. Як щодо суперечок навколо кольорів? Знаєте, я є членом геральдичного товариства і, в принципі, читаю доволі багато. І хочу сказати, що в різні історичні періоди використовували різні символи. Використовували і золотого лева на жовтому фоні, як в Галицько-Волинському періоді, і під час козацьких періодів були різні. І так само використовували, міняючи кольори, синій, жовто-блакитний, блакитний і інші кольори. Насправді, могли навіть бути випадки, коли виносили люди прапор на якісь події, наприклад, події 17, 18, 19 років незалежності, боротьби за незалежність, різними кутами. Але насправді в 20 столітті утвердилася думка, що синій символізує, блакитний символізує небо, жовтий символізує житнє поле, пшеницю і, в принципі, знаходиться знизу. Ця дискусія піднялася під час Революції Гідності черговий раз, говорячи про якісь правила геральдики. Насправді не існує ніяких правил геральдики, існує сприйняття суспільства. От і суспільство сприйняло саме таку форму, значить це є правильна, ось це правильна інтерпретація. А для нас іще важливо Конституція, як записано в Конституції. Тобто в Конституції України в 96-му році чітко вказано, якою формою, яких розмірів і яких кольорів має бути наш прапор. На театральному майдані Тернополя урочисто підняли державний прапор України. На церемонії побувала Анжела Шова. Давайте подивимося її матеріал, а потім повернемося. Перед пам'ятником борцям за незалежність вишикувалися військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади, Національної гвардії, поліції, ліцеїсти. На сходах драмтеатру імені Тараса Шевченка прапороносці та діти в національних строях з розправленим державним прапором України. Вносять державний прапор України. Чесні оці освячують символ української державності. Піднімають державний прапор України представники обласної та міської влад, військовослужбовці. Хор імені Івана Кобилянського, хор «Заграва» та військовий духовий оркестр виконують державний гімн України. Тернополянка Надія Купина щороку приходить на театральний майдан, щоб взяти участь у святі Дня державного прапора. У моїй сім'ї чоловік був військовий. Син, почалася війна, він був мобілізований. І коли він йшов, ми дали йому стрічку синьо-жовту з його дружиною. І я думаю, що ці символи теж його оберігали, тому що там було написано «Слава Україні» і «Героям слава». Старший солдат Олег Серединський у 2014 році служив у зоні АТО. Це підбадьорює хлопця, навіть зібратися з побратимами, побачитися, це звичайно, як свято. 11-річний Степан Федорейко прийшов на свято з рідними. Я сьогодні повішу прапор вдома. Синій означає небо, а жовтий означає пшеницю. Завершили церемонію вшанування державного прапора України покладанням квітів. А після цього біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося нагородження обласними мистецькими преміями. Академічно обласно.
Як можете охарактеризувати, зокрема, сприйняття українського прапора в Україні, а також в інших країнах, зокрема в Росії, країні, яка веде війну проти нашої держави? Сприйняття однозначно дуже складне, тому що, якщо чесно, ми проголосили ту незалежність України, але період деокупації ще дуже тривалий. Ми ідеологічно, інформаційно знаходимося в тих міфах, які нам нав'язувалися протягом останніх століть. І нав'язувалася позиція всіх, хто бореться проти влади, а жовто-блакитний прапор був символом тих, хто бореться проти влади, всі вони оголошувалися злочинцями і, відповідно, вішалися певні ярлики. Сьогодні жовто-блакитний прапор є небезпечний і в Донецьку, і в Луганську. За це можуть тебе покарати і вбити, і можуть це в Криму зробити. Тобто це ознака того, подразник влади, що суспільство бореться. Не дивлячись на те, що відбулася окупація цієї території, але суспільство бореться. І зрозуміло, що будь-який режим буде боротися фізично з такими речами. А що стосується, скажімо, українців, ми повинні зрозуміти, що найбільша цінність для нас – це є власна держава. А символом цієї держави є наші кольори, і жовто-блакитний колір, і ті люди, які боролися за цю державу, і, власне, поклали своє життя на алтар боротьби за цю державу, вони є для нас героями. Тому що вони боролися за наше майбутнє. Вони боролися за те, щоб ми в своїй хаті самі наводили порядок. Не хтось нам розказував, як треба жити, а щоб ми наводили порядок. Хоча, напевно, битися за це треба буде кожному поколінню. Надто багато є багатств в Україні, які є бажаними для наших сусідів. І завжди є спокуса прийти і розказувати, як треба жити, і ще й користуватися нашими багатствами для власних інтересів. Жовто-блакитний – це символ спротиву. Спротиву українців і боротьби за власну державу. Ось і все. Напевно, це те, що найбільше нервувало всіх ворогів, які і буде нервувати в майбутньому. Це ось така відповідь. Зрозуміло. Святкування Дня Незалежності України 24 серпня розпочнеться у Тернополі з покладання квітів до могил воїнів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил на Миколинецькому кладовищі, повідомив начальник управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради Олександр Смик. Дивимося його коментар. Свято особливе, свято церемонійне, свято із використанням рекомендацій Офісу Президента України і свято, де відбувається церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків Ярослава Стецька, Ярослава Стецька, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, Героїв Небесної Сотні. Тобто всіх згадали і переходимо до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, де одразу відбувається, після церемонії посвячення прапора, вручення премій мистецьких за минулий рік. Ми цьогоріч нагородження скоротили, тому що маємо гіркий досвід боротьби з сонцем, дітей із сонцем. Ролі. Отож, наразі хочу вас запитати, на вашу думку, саме у чому основна важливість святкування Дня Незалежності? Найбільша важливість – усвідомлення того, що це є наша держава. За цю державу боролися не одне покоління людей, які проживали на території України. Насправді, українці є успішною нацією, успішним народом, який не одну тисячу років тому видумав дуже успішну технологію землеробства. Це була насправді дуже успішна технологія, революційна технологія. Вони змогли виробляти велику кількість зерна, яке достатньо було ще їм для споживання і могли для торгівлі. Але зрозуміло, що багатство це привернуло увагу сусідів, які хотіли це все забрати. І це буде вся наша історія. Історія боротьби захистити те, що ми вирощуємо, бо ми це самі створюємо.
І кожен загарбник, який приходив, він завжди прагнув грабувати і забрати, і не дати можливості використовувати це добро в інтересах тих людей, які вирощують. Якщо чесно, у нас і зараз ця війна продовжується, ця внутрішня. Тобто суспільний продукт українців, він використовується нераціонально. Ці кошти використовуються не всі для потреб людей, і в цьому, напевно, суть оцієї незалежності. Але ми повинні розуміти, що краще в своїй квартирі жити без меблів, жити без там якихось дуже великих удобств і всього іншого, але знати, що ти розпоряджаєшся в своїй квартирі сам. Бо коли ти живеш в квартирі, де приходять чужі люди і розказують тобі, як ти маєш жити, як ти маєш розпоряджатися, ти заробляєш гроші, але за тебе їми розпоряджається, і ти їх не можеш потім використати для себе, для своїх власних потреб. Ось що таке незалежність. Незалежність – це справа, це можливість використати той суспільне багатство для потреб українців, для потреб тих людей, які живуть в Україні. Насправді ми є дуже успішними. Ми успішними щодо технології, щодо місця розташування, щодо людей, щодо ресурсу. Сьогоднішній ресурс вкрай потрібний в Європі і в світі. Українці – це той ресурс, який грабується сьогодні і використовується сьогодні в світі. Сьогодні ресурс землеробський, аграрний вкрай потрібний в світі, бо кількість людства зростає і продовольча проблема за завжди стоїть. Проблема води, проблема розташування, торгівлі і все інше. Все це має дати Україні при розумному керівництві і менеджменті доволі успішні шанси бути однією з успішних європейських країн. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що поки не навчимося захищати те, що ми маємо, давати по зубам тим, хто до нас лізе, доти нічого не буде. Як думаєте, чи достатньо цінують українці незалежність? Я думаю, що нам більше треба звертатися до історії. Нам більше треба порівнювати і знати свою історію, порівнювати себе, свій час, в якому ми зараз живемо, з тим часом, за який ще були 30, 50, 100, 200 і ще років. І іноді менше скиглити і більше працювати. І розуміти, що безвихідних ситуацій немає. Є вихід із ситуації, вихід, в який ми можемо впливати на владу, вихід, в який ми можемо зробити успішну Україну. Вона є можливою. Її треба просто-напросто наповнити новим змістом і нарешті відчути, що ми живемо в своїй державі. Ми за неї відповідальні, бо ніхто не прийде воювати за нас, за Україну, бо в них свої інтереси. Ніхто не прийде розбудовувати за нас Україну, поки ми самі не зрозуміємо, які реформи нам треба, поки ми не зрозуміємо, що треба контролювати владу і пропонувати можливості ефективних змін. А технології сьогодні в світі є. Технології виводу України, як і будь-якої іншої країни з економічної кризи, є. Але розуміти, все це можна буде робити лише за однієї умови, якщо маємо незалежність. Якщо не буде незалежності, в нас нічого не буде. Ми будемо просто виконувати роль виконавців в чужій країні. Президент Зеленський вирішив цього року не проводити військовий парад на День Незалежності. Яке ваше ставлення саме до такого, чи нормально це в умовах війни? Ви знаєте, паради – це дуже складне явище. З одного боку, вони використовуються як демонстрація військової сили держави, її міці. З іншого боку, це один із елементів налякати супротивника. І це можливість вшанувати героїв, десь тих людей, які воюють, і принести їм шану. Я думаю, що важливий в цій ситуації те, що влада взагалі не відмовилася від ніяких заходів, а заходи проходять. Тобто міняється лише форма подачі цих заходів. Напевно, в умовах війни військова техніка має стояти там, де вона має стояти. Тобто вона має стояти в місцях для того, щоб нанести відповідний удар у випадку нападу. Бо ми вже були свідками, коли військова техніка була на параді, а в цей час відбувалися активні військові дії на фронті. І тут виникало багато людей запитання. Якщо парад як вшанування генералів,
як можливість випити і отримати чергову медаль для вищого керівництва і все інше, я проти такого. Якщо це парад як можливість заявити суспільству, що ми будемо, чинимо спротив, і ми будемо чинити спротив, що би не сталося, і ми готові шанувати тих людей, які чинять той спротив. Тому що це солдати, які стоять на фронті, це волонтери, які допомагають, це лікарі, які лікують поранених, це навіть кінець кінців всі ті, хто допомагають психологічно стати тим людям, які приходять з фронту. Це навіть ті школярі, які збирають і плетуть сітки. Тобто все суспільство втягнуто в цей конфлікт. І, напевно, ця форма у вигляді такої ходи і у вигляді вшанування тих людей, які сьогодні борються, вона є прийнятною. Головне, найважливіше, як суспільство сприймає. Я думаю, що суспільство сприйняло нормально, спокійно, нормально. І, думаю, в подальшому форми будуть мінятися. Але найголовніше нам зрозуміти, що нам треба цінувати цю державу і розуміти, що без цієї держави ми не зможемо потім подальшому жити. А чи бачите ви зараз потенційні загрози суверенітету України? Потенційні загрози живому організму завжди від народження є. Є віруси, є якісь стихійні лиха і все інше. Незалежність, яку ми отримали, ми її не отримали в подарунок. Вона насправді була вистраждана і змодельована нашими попередніми поколіннями, бо без їхньої праці цього б не було. Незалежність – це не подарунок, а це тяжка праця, це аванс на майбутнє, можливість реалізуватися. Ми отримали можливість реалізуватися. Хочу вам сказати, що скільки століть ми не мали такого вікна можливостей. Ми сьогодні, оцих 30 років, ми маємо вікно можливостей мати свою державу і реалізуватися. Перед цим ми цього не мали. Ми повинні розуміти відповідальність перед дітьми. Ми повинні розуміти відповідальність перед наступними поколіннями і перед попередніми. Але ми повинні ще розуміти, що за 30 років не робиться успішна держава а-ля Сполучені Штати Америки чи навіть а-ля Польща. І ми повинні ще пережити дуже тяжкі періоди деокупації, пройти очищення голови від того різного сміття міфів, в тому числі і історичних міфів, які заклалися в голову, які закладаються сьогодні з телевізора, і які багато людей свято вірять, і це приводить до того, що вони маніпулюють їхньою свідомістю, а декому хтось за свої переконання руского міра йде і помирає. Насправді, і загрози ні російської мови немає в Україні, ні по великому рахунку і руському міру немає великої загрози, тому що і церква функціонує, і телебачення, і радіо, все це функціонує, працює. Нам треба говорити про те, яким чином ми маємо захистити інформаційний простір свій український. Ми маємо великий подарунок долі, історії, і маємо з цим подарунком незалежністю дуже обережно, але чемно справитися. І в тому є цінувати незалежність. Тож, я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з доктором історичних наук, професором Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Миколою Бармаком. До зустрічі у наступних ефірах.